Вікіпедія не завжди говорить правду, бо на той момент мені було 13 з половиною років, бо Чорнобильська трагедія відбулася 26 квітня, а 14 років мені виповнилось 3 грудня. Я тоді навчався у Яблунівській школі-інтернат. Я пам'ятаю, це на Чернігівщині, Прилуцький район, це якраз перед 1 травня. А ми, інтернатівські діти, дітдомівські, інтернатівські, для нас першотравневі свята, чого я за 1 травень? От я розкажу, це, як кажуть, всі наші фобії з дитинства. От чого я за 1 травень, і для мене це свято. Тому що коли я навчався в інтернаті, на 1 травня нам давали новий одяг. І ми йшли на демонстрацію, і двічі на рік, осінню і весною, нам давали новий одяг. І саме тому в мене дуже позитивні спогади з 1 травня. А крім того, я за людей праці, за роботях. І вважаю, що забирати в них 1 травня – це злочин. Так от, повертаючись, ми сиділи на заборі, малі хлопці, біля кафе десь там, і проїжджає якась машина легкова. І зупиняється, питає, чого ви тут сидите? Тікайте, десь там щось сталося. Але це було не 26 квітня, а це було, я так думаю, пізніше, через день чи через два, якраз десь за день до демонстрації. Ми тоді не розуміли, що там сталося, малі були. А сьогодні ми розуміємо, бо якраз оця вся Чорнобильська хмара і пройшла через наші райони. Чернігівщина дуже сильно постраждала, далі пішло на нашу братню Білорусь. Я радий сьогодні був бачити в Україні президента Лукашенка. Ми з повагою, з любов'ю ставимося, з великою дружбою ставимося до братів-сябрів. Єдине, чим я не згоден з президентом Лукашенком, коли він каже, що ми до вас приїдемо на білоруських тракторах. Хай вони на білоруських тракторах їздять у себе. А я хочу, щоб в Україні ХТЗ-трактори працювали, херсонські комбайни. Наша зірка білоцерковська робить, кіровоградська колишня зараз, Кропивницький робить техніку, Білоцерківський, сільгоспмаш і так далі. В Україні має бути українська продукція. Бо коли ми завозимо імпортну, це означає, що ми вивозимо валюту за кордон. Ми робимо нестабільну власну гривню, ми створюємо робочі місця для іноземних громадян, замість того, щоб створювати робочі місця для українців. Тому нехай президент Лукашенко приїжджає до нас, і ми його покатаємо на нашому тракторі, тим більше на ХТЗ, вже відновили виробництво. Я ближчим часом збираюсь в Харкові і відвідати це підприємство. Треба підтримувати національного виробника. Якщо ми хочемо зарплати, пенсії, замість під... От влада хоче підняти пенсійний вік. А я хочу підняти пенсії. Але для того, щоб підняти пенсії, бо коли ви говорите про чорнобильців, сьогодні я вітав чорнобильців. Знаєте, яке головне питання? Ми віддали свого годувальника, ми втратили своє здоров'я, і ми отримуємо там 2-3 тисячі гривень пенсію за те, що рятували ціною свого життя і здоров'я, і Україну, і світ від чорнобильської чуми. Тому треба піднімати пенсії, а не пенсійний вік. А для того, щоб піднімати пенсії, треба створювати робочі місця, піднімати людям зарплати, щоб у них були потім високі пенсії. Бо коли люди отримують копійчані зарплати, потім відпрацювавши 30-40 років, виходять на пенсію, отримують копійчану пенсію. І не можуть ті ж чорнобильці ліки піти купити, тому що в них немає для цього грошей. Наприклад, згідно нинішнього законодавства, знаєте, скільки на оздоровлення чорнобильців на рік? 90 гривень. Попробуйте оздоровитися на 90 гривень. Саме тому ми зареєстрували з моїми колегами Ігорем Масійчуком, який з Лубнів, Полтавщина, теж дуже багато там чорнобильців. Ми зареєстрували законопроект 4442 і ще на початку року про відновлення дії закону про соціальний захист чорнобильців. Тому що ні оздоровлення, ні харчування, ні реабілітація, на жаль, не фінансово.